В обласній філармонії нагородили випускників-медалістів 22-23 навчального року. Загалом вручили 145 золотих та срібних медалей учням з 22 навчальних закладів Кропивницького. Для цього учні мали навчатись на відмінно. Нагороду вручали начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович та начальниця управління освіти Лариса Костенко. На сьогоднішній день 121 учень нагороджуються золотою медаллю і 24 учні нагороджуються срібною медаллю. Якщо порівнювати з 2021-2022 навчальним роком, то орієнтовна кількість медалей майже однакова, тобто це 11% від загальної кількості випускників. Це говорить про те, що наші учні, вони показують дуже гарні результати. Це наша еліта, да, і ми головне, щоб вони повернулися, якщо вони вступлять в вузи в інші міста України, щоб вони повернулися в наш Кропивницький. Державні відзнаки отримала й Дар'я Рижкова, переселенка з Лисичанська. У Кропивницькому вона опинилася 25 лютого 2022 року. Попри війну, дівчина була змотивована показати гарний результат. Це було моє власне бажання. Насправді я всі 11 років, окрім 9 класу, виходила відмінницею. І мені просто подобається навчатися, подобається здобувати високі бали. Так само мені це легко вдається. І я вирішила, що треба вже дійти до цієї золотої медалі, про яку я мріяла з дитинства. У рамках заходу підсумували акцію «Зараз дрон, потім квіти». Освітяни обласного центру зібрали майже 600 тисяч гривень, а школярі з усієї області пожертвували понад мільйон. Ці кошти були використані для придбання 7 дронів для військових. А от в Центральноукраїнському державному університеті відбулася урочиста церемонія вручення дипломів з відзнакою, на яку були запрошені 75 студентів різних факультетів. Я сьогодні з впевненістю може бути спокійний за наших випускників. Вони всі цілеспрямовані, талановиті, наполегливі, які дійсно йдуть до цілі і її реалізують. Вони справжні українці. На святі зібрались близькі та рідні студентів, які прийшли, аби привітати їх у цей важливий день. Закінчення університету радіє Олена Павлюк. Здобувши освіту, дівчина планує працювати за фахом журналістом. Сьогодні я щаслива, що незважаючи на всі перепони, все ж таки я змогла закінчити цей шлях, дійти до фінішу. Бути журналісткою – це була моя мрія, ще, напевно, з класу 5-6. Ну, нарешті я її виконала. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.